Сегодня у нас уже второй этап студенческой баскетбольной лиги Украины. Мы проводим среди лучших команд отборы на всеукраинский финал. Сегодня у нас 4 сильнейших женских команд региона и 8 сильнейших команд мужчин. Сегодня мы проводим региональный этап дивизиона «Юг», где определяем лучшие команды конкретно этого дивизиона, которые получат право участия во всеукраинском финале. Он состоится, думаю, что в конце апреля, либо в начале мая в Києві. На другому етапі чемпіонату України з баскетболу 3-3 перемогла команда Одеського національного морського університету з рахунком 17-14. Понятно, перша гра, треба немножко розбігатися, привести тіло в форму. А так команда теж старалась, видно, що пацани зіграні. І було дуже цікаво сьогодні грати перший день гру. Та, надіюсь, далі буде ще цікавіше. На другому етапі чемпіонату України перемогла команда з екологічного університету. На шляху до перемоги вони обіграли команду з харчової академії. Перше впечатлення завжди радісне, тому що борешся з ребятами, всі конкурентоспособні. І це дуже радує, що ми можемо пройти далі і виграти призові місця. До наступного фінального етапу чемпіонату з баскетболу потрапили 7 команд. Ірина Кіделюк, Андрій Козюра, UA Одеса.